Доброго дня. Не дивно, що наразі вся стрічка усіх соцмереж – це війна у Ізраїлі. Чому? Бо це дійсно щось нове наразі. За яких умов загалом ситуація на Близькому Сході може відобразитися на такому фокусі уваги на Україні? Ну, ми бачимо, що увага світу розпорошується. Я це помітив, коли ми сиділи з друзями, в нас розмов, Ізраїль був більше присутній в наших розмовах, ніж українські новини з фронту. І коли я це відмітив, мені стало якось ніяково. І це при тому, що ми, по-перше, глибоко занурені в те, що відбувається на українському фронті, допомагаємо фронту, в нас там безліч друзів. І при тому, що ми навіть не сперечаємося щодо того, що відбувається в Ізраїлі. Але все ж таки увага розпорошена навіть у нас. І уявімо, як це відбувається в Німеччині, чи в Америці, чи у Франції. Там просто це, так би мовити, нова новина. Бо те, що відбувається в Україні, це все зрозуміло. Ще один прильот, ще жертви, ще загиблі, але вони це вже бачили. А в Ізраїлі це абсолютно нова історія, і вона, ясна річ, привертає увагу. Я впевнений, що не випадково саме на день народження Пітуна Хамас здійснив цю жахливу атаку, адже це справжній подарунок кремлівському диктатору. Ну, от Блінкен зазначає, що все-таки ці дії не зможуть якось відвернути увагу від України, а тим більше з'явилася інформація про те, що Байден хоче виділити ось цих 100 мільярдів доларів Україні одним махом для того, щоб в цей передвиборчий час не спекулювали на цій темі. От з вашої точки зору, чи взагалі реальна ця картинка? Це реально. Я вдячний пану Блінкену, який демонструє, що він відданий нашій боротьбі, нашій війні за свободу і за виживання. І зрозуміло, що українське питання стає таким роздільним механізмом. Ми це бачили і на польських виборах, і побачимо ще. І в Словаччині Україна згадувалась частіше, ніж словацькі проблеми під час виборів. І я думаю, що все ж таки Україна буде згадуватись на виборах, але якщо в них вийде, я сподіваюся, що вийде, так би мовити, відкласти ці гроші для України, щоб розмови розмовами, а допомога обіцяна відбувалася попри все, це буде дуже, дуже класно. Я думаю, що це таке випробовування американської політичної машини, американської системи на міцність, як завжди відбувається, коли на горизонті з'являється Трамп та його поплічники. От якщо ви вже зачепили тему за Трампа, не можемо стверджувати, але скоріш за все, очевидно, вони вхопляться за фейк, що Україна продає зброю, отриману від партнерів. І от з вашої точки зору, наскільки така кампанія із дискредитації може бути успішною? Ви знаєте, в сучасному світі люди не те, що вірять в пропаганду, вони її використовують для того, щоб захиститись від реальності. Так відбувається з росіянами, адже вони використовують те, що їм нашоптує пропаганда, для того, щоб прикритися, для того, щоб не відчувати, що вони є співучасниками жахливих злочинів. І так само буде в Америці. Люди, які наполягають на американському ізоляціонізмі, вони будуть розмухувати тему про те, що так, зброя, яку ми надавали Україні, зараз повернута проти американців. І тут згадується класична історія про кольчужний скандал, коли росіяни, я нагадаю просто, за часів Кучми розкачали тему, що Україна начебто продала кольчуги, це такий військовий девайс для того, щоб слідкувати за літаками. І Америка, яка тоді планувала військову кампанію в Іраку, ну, фактично поставили Україну на межі країни-ізгоя. І цю історію вони розігрують знову і знову,
І так це буде звучати, попри все. Бо віра не потребує доказів. Адже коли я вірю, що Америка не має допомагати нікому іншому, коли я вірю, що те, що відбувається у мене на районі, важливіше, ніж будь-що, я готовий сказати, що так, я знаю, є люди, які бачили, і я їм довіряю, тому що... Чому я їм довіряю? Тому що я в це вірю сам. Віра не потребує доказів. Якщо говорити про маніпуляції загалом, що взагалі, які от вкиди можуть вплинути на становище України наразі? Ми з вами втомлені, травмовані, роздратовані, і нам важко. Так само в меншому ступені, ясна річ, але світ трохи втомився. Вони хочуть бачити по телеку, як пандочка їсть бамбук. І не хочуть бачити, як ракета прилітає в українське село, як лежать трупи українців на вулиці. І вони теж втомилися. І на відміну від нас, у них є альтернатива. Вони можуть хотіти цього не дивитись. У нас немає альтернативи, ми в цьому живемо. І будь-що, що відволікає увагу від трагедії, що відбувається на території нашої країни, працює проти нас. Зараз це Ізраїль. Тут ще землетрус в Афганістані. Якби не було ізраїльської трагедії, то всі би з зацікавленістю повернулись би до трагедії в Афганістані. Там тисячі людей загинули. А Трамп би сказав, знов-таки, сьогодні тільки він сказав, що якби він був президентом, то і війни в Україні не було б, і війни в Ізраїлі не було б. Я думаю, що і помідори були б от такого розміру, і росли б на кожному дереві, на кожній липі. Це фактор часу, і, на жаль, росіянці розуміють, що час працює проти нас. І саме тому вони зараз займаються мінуванням і обороною. Бо вони розуміють, що їм потрібно викривати час.